Понад 30% території України заміновано. Боротися з мінним терором нам допомагають країни Європи, Канада, Японія та, зокрема, Косово. 9 місяців тому у місті Пея стартувала навчальна програма для українських саперок та саперів. Деталі дивіться в нашому сюжеті. Ляна Юренко працює перекладачем та координатором навчання в Центрі знешкодження вибухонебезпечних предметів та розмінування, що знаходиться в Косово. Завдяки міжнародній спільноті саперів та ініціативі «Друзі України в розмінуванні» вдалося зібрати кошти для першого благодійного курсу, який був організований виключно для дівчат-саперок. Наразі навчання доступне для всіх. Власне, українські групи навчальний центр почав готувати із квітня 22-го року в рамках ініціативи Friends of Ukraine UD, яка з різних джерел залучає кошти, і таким чином ми разом готуємо українських саперів. Україна – найзабрудненіша мінами країна світу. Понад 170 тисяч квадратних кілометрів країни заміновано через повномасштабне вторгнення російської армії. За офіційними даними ДСНС, на знешкодження вибухонебезпечних об'єктів, за оптимістичними прогнозами, доведеться витратити понад 7 років. За минулий рік школа знешкодження вибухонебезпечних предметів та розмінування підготувала близько 70 громадян з України. Це підготовка цивільних і підготовка військових. Що стосується цивільних, тобто вони в них кар'єрне майбутнє – це робота в організації з гуманітарного розмінування, тому попереднього відбору як такого немає. На військових ми в абсолютній більшості випадків ми беремо саме з інженерного фаху, інженерних підрозділів і Національної гвардії України, і Збройних сил України, і Державної спеціальної служби України. І вже, власне, кожна з цих організацій проводить такий внутрішній відбір. Косово обрали не випадково. Територія цієї балканської країни донедавна посідала перше місце у списку найнебезпечніших територій. 20 років тому тут тривали бойові дії, і досі є неочищені території. Практичної бази вистачає. Навчання в центрі триває 4 тижні. Сапери освоюють як теорію, так і багато практикуються. Слухачів навчають, яким чином, навіть якщо ти не знаєш, який цей боєприпас є одразу, то на які аспекти потрібно звернути увагу. І чи цей боєприпас є безпечним до переміщення, чи небезпечним. Це є ключове. А далі все більше йде практики із обстеження ділянок, з розпізнавання боєприпасів, з діагностування боєприпасів і, власне, стягування або знищення. З квітня 2022 року перекваліфікуватись на саперів встигли деякі працівники IT-сфери, далекобійниця та працівники залізниці. Основне, що керувало українцями – бажання очистити свою країну і зробити її безпечною для життя. Навчання у Косівській школі саперів продовжуватиметься і цього року. Ірина Прокопишин, новини «Правда тут».